Доброе утро. Доброе утро. Олег, привет. Если можете заполнить бумажку и отдать Даниэлю потом. Кому давай? Даниэлю отдадите. Хорошо. Там про полет информация такую просят. Хорошо. Спасибо. За маршрутом Запоріжжя-Київ. Від станту Києва 450 км часу поляться 1:20. Комп'ютер корабля першого класу Олег Ковік, бортпровідник Жила Тетяна, не казала. Good morning, ladies and gentlemen. I would like to welcome you on board a 24 airplane operated by flight 201 Zaporizhia-Kiev. The distance to Kiev is 450 km, flight time 1 hour 20 minutes. Take care of passengers class and your colleague, flight attendant Жила Тетяна. Thank you. Шановні пані та панове, ознайомте з аварійно-рятувальними засобами нашого літака. Ремінь безпеки. Щоб застебнути ремінь безпеки, зафіксуйте металеву пластину у пряжку. Стежте, щоб ремінь щільно прилягав. Щоб відстебнути, підніміть металеву пластину. Аварійні виходи розміщені у передній, середній та хвостовій частині літака. Інструкція з безпеки знаходиться у кишені крісла перед вами. Ознайомте. А зараз переконатися в тому, що ваші ремені безпеки застебнуті, долки закріплені, спинка крісла знаходяться у вертикальному стані. Просимо вас не палити і не користуватись мобільними телефонами та електронними засобами під час польоту. Бажаю вам приємного польоту, не казала. Нарядом шансу мало бути насичити energy equipment available on the plane. Seatbelt, your seatbelt are fastened, tightened and unfastened again as shown by the crew. Emergency exits are located in the front, middle and rear part of the plane. For details, please refer to the instruction card located in your seat pocket. Now make sure seatbelts are fastened, your seatbelts are closed and your seatbacks are in the upright position. Ask your not to switch on your mobile phones and electronic devices. Keep them off until you leave the airplane in Kiev. Thank you.
посадочен вышний ряд. Просто можно относиться до прямой небоспеки, привязываться к креслу до вертикального стану, готовки закрепить, надав пока на мобильный телефон и на электронные засоби для выхода с НДК в Киеве. Дякую за вас. Next one up, maybe it's a telephone at Zaporizhia, Kiev Airport. The ground temperature is 5 degrees above zero. Please make sure that both the positive and the close to the seat extended upright position. Ask your daughter to turn on mobile phones and electronic devices. Keep them open to leave the airplane in Kiev. Thank you.
градусів вищу рівня, це вже 9:15. Просимо вас залишатися на своїх місцях, доповнити запитки літака та нашого запрошення до виходу. По нашому запрошенню в першу чергу виходять пасажири з 12 по 7 ряд крісел, в другу чергу з 1 по 6. Не порушуйте, будь ласка, порядок висади з літака, від цього залежить його садовка. Дякую вам за політику, яку компанію Motor Sich та в навряді наступні зустрічі. Дякую за увагу. Ladies and gentlemen, I'm pleased to just let the Zhuliany Kiev Airport. The ground station is 5 degrees above zero, flow concern is 9:15. Please remain seated until the complete shutdown of the engine. Please wait until your request to leave the plane. On our
just stand there, yes. We're so lucky that it's not raining right now. Well, yeah, it's not good weather. Not as good as it was this morning. No, but